Грають вони, перемагаєш ти. Ну що ж, друзі, розпочинаємо слідкувати за перебігом подій нашого сьогоднішнього двобою. Дуже цікаве протистояння, дві новостворені команди. І зараз ще одне перехоплення, поки що не гостро є ця більшість, але контратака в меншості в гостей. І ледь-ледь тут не вдалося закинути. Майже вихід віч-навіч ми з вами побачили, влучно кинути. І з цим виникли проблеми, хоча зараз є момент. Кидок і сейв, сейв Дуве. Кола Столяренко, його епізод під 23-м номером, зараз із шайби. Фроленко, накидання на п'ятак, можна добивати. Ігровий знаряд де? Під голкіпером десь застрягає, і тому арбітри шайбу у грі не бачать. Одразу гру зупиняють, і далі вже доводиться рознімати. Ось це накидання Фроленка. Правим щитком відбиває Денис Короваєв шайбу у гру, і після цього пішло-поїхало. Втрата. І небезпечний момент. Знов біля воріт Дуве. Важкувато зараз голкіперу Маріуполя, і доводиться допомагати зараз польовим гравцям. Буде вилучення. 5 на 4 для гостей. Кидок зараз який, і шайба в воротах 1-0. Розіграли достатньо швидко, ну і достатньо красиво. Зараз будемо дивитися на повторі. Здається, що Максим Дуве все ж таки трошки помилився на протиході. Його суперник встиг зловити. Ну і рахунок відкрито. І ще одна можливість. Зараз яка помилка Маріуполя у власній зоні. І другий момент поспіль для себе створює Едуард Гринь. Інша ланка атакує. Кидок. Ух, який момент. Що там, каркас воріт врятував. Максим Дува не встиг зреагувати. Зараз потрібно йому реагувати на цю контратаку. Він закриває. Я дякую режисеру за те, що нам нагадують. Це вже другий небезпечний момент. Коваленко повертається з незручної пас. Віддає шайба на п'ятаку. Дуже небезпечно. Знов Чердак. На ближній стійці таки проштовхує шайбу у ворота 1-1. Ну, зараз справжня навала була на ворота Короваєва, і він раз потягнув, два, три, і вже там з якого, з четвертого темпу Володимир Чердак таки цю шайбу закинув. Зупинка в нашому матчі, ух, тут яка бійка спалахує, Гринь накинувся на свого суперника, там на словах, схоже, що один одному щось дуже неприємне сказали хлопці, і одразу в нас кулачний бій, ну і Гринь тут виграє. Зараз майже без шансів свого суперника, одразу йому светер натягнув на голову так, щоб незручно було вести боротьбу. І мостовому тут як дісталося, Денис гостей шайбу в гру повертає. Є перехоплення, Маріуполь може атакувати зараз гостро, але на незручній стороні шайба була в Євгенія Кобякова. Команда Павла Мікульчика. І зараз який момент класний створюють для себе сталеві чайки. Дуже непогано. Виграють господарі вкидання. Добивання 2-1. 2-1. Маріуполь виходить вперед. Відповідають реалізацію більшості супернику. Але 20 секунд більшості суперника вбивають зараз сталеві чайки. Є вхід в зону від суперника, і Краматорськ розігрує до останнього, тягнув із цією передачею форвард, і після цього пасу, що Гринь в нас дубль оформлює. Зараз будемо дивитися на повторі, як легко вдалося увійти в зону, і Роберта обезброюють. Є можливість для контратаки в Краматорська, кидок, і втрачає зараз шайбу Дуве, до речі. Пощастило 70-му номеру, що після його не дуже вдалого сейву шайба залишила меч майданчика, пролунав свисток, а так вона за воротами могла б опинитися, і Дуве в дезорієнтованій позиції знаходився. Чердак, Володимир Чердак, з-під захисника кидок, добити немає можливості. Контратака Маріуполя. Шайба під голкіпером. Денис Короваєв.
зводить на ні зусилля Савелія Скоріхіна. Ось ми бачимо, як захисник продирався до воріт суперника, на незручній шайбу тримав, потім перекладає, але кидок вже не вийшов. У Дмитра Ліхачова з ключки зараз є можливість для атаки, дуже класна можливість для Маріуполя. Передача під кидок, шайба у воротах і це перемога. Ось так Кирило Фроленко приносить 2 очки своїй команді. І вперше Маріуполь в своїй історії перемагає Краматорськ.